Ураган Марія кілька годин тому дістався берегів Пуерто-Ріко. Шторму вже присвоїли найвищу, п'яту категорію. Швидкість пориву вітру сягає зараз там 250 кілометрів за годину. На островах заздалегідь почали готуватися до стихійного лиха. Майже 5 тисяч місцевих мешканців евакуювали до пунктів укриття. Припинили авіа та морське сполучення. Раніше ураган Марія вже завдав шкоди низці інших островів. На Домініці, за словами глави уряду Рузвельта Скеріта, шторм знищив усе, що можна купити за гроші. А у Гваделупі призвів до загибелі людини.